43 врятовані життя. Далі історія про Лену Андерсон зі Швеції, яка змогла евакуювати групу людей з інвалідністю з Харкова у березні 22-го року і допомогла перевести їх до Швеції. Минув рік, вона приїхала відвідати Київ. Ми поспілкувалися з Леною, а також зв'язалися з її підопічним Ігорем Лукієнком. Він був серед найважчих евакуйованих, і шведські медики зробили йому чергову операцію. Докладніше, Олена Логінова. It's a human obligation to help, right? Це людський обов'язок – допомагати. Правда ж, ми всі боремося у цій війні разом, але різними шляхами. Лена Андерсон – викладачка, тренерка і розробниця проєктів університету Мальмо у Швеції. Експертка з боротьби з корупцією, приїхала в Київ на міжнародний марафон, присвячений захисту прав жінок. Лена, it's very nice to meet you in Ukraine. Лена, вітаємо вас в Україні. Ви приїхали зі Швеції і не побоялися це зробити зараз, коли в країні іде війна. Я довіряю українським захисникам. Лена – справжній друг України. Торік, у березні, вона допомогла вивезти з-під російських обстрілів 43 українця з інвалідністю. Жінка організувала їхню евакуацію до Швеції після того, як по допомогу попросила колишня студентка Лени. We actually reached out to all our students. Вона спитала, ви можете нам допомогти? Я знаходжуся в Харкові, тут люди вже приблизно місяць ховаються в метро. І у нас тут багато людей, які вже у віці, і люди з інвалідністю, яким дуже потрібна допомога. Чи могли б ви взяти декого з них до Швеції? І я сказала, так. Допомогла з евакуацією найбільше у Скандинавії організація «Параспорт», що займається інтеграцією людей з інвалідністю. Подорож до Швеції була складною, адже тривала 3 доби. Спершу автобусом з Харкова до Польщі, а потім паромом до Швеції. These people were, of course. Ці люди були ментально і фізично виснажені, коли вони приїхали у Швецію. Бо, по-перше, вони довгий час ховалися у метро, холодному і темному, хвилюючись за власну безпеку і життя. Та й до того ж, це була б важка подорож навіть для здорових людей. То що вже говорити про людей з інвалідністю? До того ж, там були маленькі діти. Українцям дали прихисток спершу в шведських сім'ях, у знайомих та друзів Лєни. А вже потім міграційна служба розселила їх у різних регіонах країни. When they were... Ми побачили, що ці люди мали різні проблеми зі здоров'ям, інфекції, запалення. І шведи, у яких вони жили, відвезли їх до лікарень, надали необхідну медичну допомогу. Коли ви вперше побачили цих людей, що ви відчули? В якому вони були стані після пережитої російської агресії в Україні? Вони були дуже сильно виснажені, і особисто для мене це був дуже емоційний момент, дуже важкий. Ви знаєте, це коли ти не можеш допомогти сльозами, і ти не хочеш плакати, стримуєш себе, бо хочеш бути сильним, але це розриває тобі серце. Ці верстви населення, вони насправді найвразливіші в таких складних ситуаціях, як війна. Майже всі евакуйовані досі перебувають у Швеції. Ігор Лукієнко – один з тих, кому допомогла Лєна. Нині чоловік у шпиталі. Його прооперували. Після ДТП Ігор не міг ходити. Пересувався на інвалідному візку. Я почуваю себе намного краще. Я почуваю себе значно краще. Я майже 3,5 роки не ходив. І ось зараз роблю перші кроки. Точніше, в мене вже є власний рекорд – 3000 кроків за день. Я вже намагаюся ходити без ліктьових милиць. Для Ігоря це вже 17-та операція. 14 було в Україні і 3 у Швеції. Всі видатки взяла на себе шведська сторона. Безусловно, це спасло мені життя. Без сумнівів, це врятувало мені життя. Я був у дуже поганому стані. Якби не потрапив сюди, у Швецію, я б помер. Я вже ходжу на своїх ногах, і нехай це біль, але це мої ноги. Пускає та боль, але це мої ноги. Ігор вже рік перебуває у Швеції, відзначає привітність, з якою тут зустріли українців. Дуже відчувалося тепло і любов. Люди, які нас зустрічали, розуміли, звідки ми їдемо і чому ми їдемо. У кожного з нас була своя травма. Кожен був психологічно зламаний. Свій біль і у Ігоря. Від російських обстрілів загинув його батько. Я шукав батька, я хотів з батьком приїхати. Я шукав батька, я хотів разом з ним евакуюватися. Йому було 76 років, але він загинув від російської ракети. Я дізнався про це за день до евакуації у Швецію. І це ще більше мене підкосило.
Нині чоловік живе у пансіонаті. Це двоповерхова будівля у мальовничому селищі. Крім Ігоря, тут мешкає ще 12 постояльців. Більшість із них – українці. Є ліфт, щоб користуватися хто на інвалідному кріслі. Є ліфт, щоб могли користуватися ті, хто на інвалідному візку. У кожного своя кімната. Wi-Fi безкоштовний, їжа за графіком. Але більшість українців сидять по кімнатах у депресії, переживають за Україну. У кожного на батьківщині є родичі. Ігорю, про що мрієте найбільше? Безусловно, безумовно, найшвидшої перемоги, повернення всіх наших територій, щоб більше не гинули наші люди, патріоти, наші герої. Перемога буде за Україною, це всі знають. Побіда буде за Україною, це всі знають. Що Україна переможе, переконана Ілена Андерсон. У вас, українців, є оцей дух свободи, і ви завжди піднімаєтесь на боротьбу. І, звичайно, ви зараз боретесь не тільки за себе, а й за всіх нас. Олена Логінова, Максим Чеблін, Василь Мінавщиков, Василь Дендін. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.